У школярів невдовзі розпочнуться літні канікули. Час, коли діти мають можливість відпочити, розслабитися, ненадовго забути про уроки та відволіктися від навчання. Учні Мукачівської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 16 цього року відзначили свято останнього дзвоника по-особливому. Кожен клас побував у якомусь цікавому місці. Третьокласники навчального закладу вирішили завітати до студії нашого телеканалу та на власні очі побачити роботу медійників. Ми з радістю погодилися на ініціативу, адже телебачення – це місце, яке приваблює та інтригує. Тут завжди відбувається щось цікаве. Працівники медійної сфери завжди в курсі всіх подій. Екскурсію для малечі ми поділили так, щоб вони отримали змогу побачити весь процес створення сюжету. Тому розпочали з журналістів. Розпочинається весь процес з журналіста. Це така особа, яка завжди мусить все знати, бути в курсі всіх подій, першим все дізнаватися. Тут малюки дізналися, чим займається журналіст, після чого подискутували про те, як зробити сюжет цікавим та інформативним. Наступна наша локація – кімната звукозапису. Протягом екскурсії наші гості спробували себе в ролі різних спеціалістів, щоб на практиці побачити роботу кожного з них. Наша маленька журналістка озвучила сюжет, звукорежисер очистив голос від зайвих звуків. Далі за роботу береться режисер. Це людина, яка оживляє інформацію кольором, адже саме він складає. Є докупи всі напрацьовані матеріали. Крім цього, малеча ознайомилася з роботою ведучих. Ведучий повинен бути грамотний, повинен мати гарно поставлену мову і дикцію, для того, щоб люди розуміли, що він говорить. Правда? Щоб це було чітко, зрозуміло і ясно. Ще ведучий повинен мати гарний темп і приємний голос. Як ви вважаєте, чи кожен може стати ведучим? Ні! Після того, як ми розкрили деякі секрети, всі бажаючі спробували себе в ролі ведучого випуску програми «Час». 16 червня, четвер, сьогодні на календарі в ефірі інформаційний випуск програми «Час» для вас працює. У рамках акції «Незабутній день» малеча весело та цікаво провела час, а ми отримали приємний досвід. Мені саме сподобалось те, що ти дивишся туди, де відзеркалюється текст і читаєш. А що навчилися сьогодні? Навчилися, як забирати лишні дзвінки. Протягом цієї екскурсії нас супроводжував оператор Денис, тож всі найцікавіші моменти ми у майбутньому відтворимо завдяки йому. Я б хотіла бути оператором. Я б хотіла бути режисером. А ти? Я б хотів бути звукорежисером і оператором.